Дуже радий представити гостя нашої студії Вікторію Жадько, заслужену артистку України, професора факультету музичного мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв, та Олену Піхтер, кандидата педагогічних наук, доцента кафедри музичного мистецтва Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Вітаю вас, доброго ранку вам. Дякуємо, що зранку ви з нами. Отже, стосовно ось цього проекту освітньо-мистецького музичний форум, хотілося б дізнатися, що це за формат і на кого він був зорієнтований. Освітньо-мистецький проєкт «Музичний форум» він відкрився 15 лютого у Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. І керівником проєкту є директор Миколаївської філії Федотова Наталія Вікторівна, одним із головних організаторів є доцент, кандидат педагогічних наук кафедри музичного мистецтва Сологуб Вікторія Дар'ївна, звичайно, кафедра музичного мистецтва. І цей проєкт він включає дві функції, да? Це освітньо-мистецький проєкт і освітньо звичайно, функцію і мистецьку. Тому містять зовсім різні форми спілкування з музичним мистецтвом. Це і концерти, майстер-класи, різні наукові семінари. Тобто дуже будуть різноманітні форми. І відкрився він от саме майстер-класами не випадково. З оркестрового диригування, флейти, бандури. Тому що, по-перше, аудиторія потребує такого активного спілкування, активного обміну досвідом. І ще ми, звичайно, готуємо от саме майбутніх диригентів оркестру, ансамблю, виконавців, артистів оркестру. Ми готуємо артистів хору, диригентів хору. І тому цей проєкт цікавий всім виконавцям, тобто і студентам, і викладачам, нашим колегам, всім учасникам майстер-класу. Серед студентства на які курси це було зорієнтовано? Чи універсальне? Вікторія Анатоліївна скаже, що це було таке універсальне. 15 числа ви стартували першою із своїм майстер-класом. Як взагалі студентство Миколаєва вам? Які враження? Надзвичайно активні. Це наша філія Київського національного університету культури і мистецтв. Знаєте, ідея взагалі цього форуму спрямована на те, щоб у студентів була мотивація, те, про що ми сьогодні скрізь говоримо у всіх сферах нашого життя, що навчання повинно бути наближене до практики. Оскільки ми знаємо, що Миколаїв знаходиться в такому місті, де немає, скажімо, консерваторії, яка випускає концертних виконавців, то якраз от відчувається оцей зв'язок, знаєте, концертної реальної практики, а для студентів це можливість співпраці з професіоналами. І, знаєте, дуже б хотілося якраз вірити в те, що відбудеться так, як ми хочемо, що буде проводитися це все з більш і більш тісною співпрацею, цей проєкт на базі Національного університету культури і мистецтв у співпраці з професійними концертними закладами. В даному випадку ми плануємо в найближчим часом зробити цей форум у співпраці з колективом Миколаївської обласної філармонії. Зокрема, практично, от уже завтра відбудеться концерт відкриття всеукраїнського фестивалю хорошої української музики. Такий концерт, де якраз будуть виступати в якості солістів ті професори, які запрошені для проведення майстер-класів. Це пан Станіслав Зубицький, який мешкає в Італії, флейтист дуже відомий. Він уже провів свій майстер-клас. І Олег Сузанський, це зі Львова бандурист, який буде проводити сьогодні такі майстер-класи. Ну, я диригуватиму оркестром, тобто студенти побачать те, про що ми говорили на майстер-класах, що ми розбирали цю всю нашу кухню, як це працює в практичній діяльності. Ну і крім того, ми плануємо, що студенти колись також найближчим часом плануємо зараз, як це зробити, бо це все надзвичайно складно, організаційно і фінансово, щоб вони теж мали доступ до оркестру практично, і як солісти, і як диригенти, власне, могли реалізувати і вчитися безпосередньо на практиці, не в якійсь умовній, скажімо, середовищі умовному, а в реальному концертному, так, як воно відбувається на щодень. Тому завтра ми запрошуємо всіх на наш концерт з участю солістів, а сьогодні запрошуємо увечері на майстер-клас пана Олега Сузанського, бандуриста. Про ці ще майстер-класи ми поговоримо, поки що пропоную невеличке відео того, як проходив ваш майстер-клас. Давайте всі разом подивимося. Значить, ставимо квіточку, а ну, так, дивіться, разом. І та-та, раз, ау-так, ау.
Раз уже вперед. І вперед. І вперед. Так, сам жест. І чим менший буде ваш жест, як Мікеланджело казав, що щоб зробити гарну структуру, треба що зробити? Все лишнє познімати, бо ці старості, воно ж там заховається, що ти не знайдете, де там ваша доля. І музиканти не знають. Давай. І та-та-па. Стоп. Перша і друга доля вже не разом. Значить, дивіться. І звісно, дивіться, чому там от таке, так якби просто індивідуально шкура. Ану самі скажіть. Ану квінту нам поставте. Скажіть, як би ви хотіли, як би тобі дерети робити? Покажіть мені. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нам треба, це не вам треба, це нам треба. Покажіть нам квінту. От так і так, і так, і так. Покажіть мені квінту, мені дуже цікаво. Ні, бо там не йдете річ тільки на начальний жест, а в процесі дирижування іскажалися, наскільки діжається движення. О, якщо в суботу прийдете на концерт, я там 100 раз так буду робити. Це я так синкопи показую. Значить, це правда на таким-то определенним характером. Покажіть мені квінту. Будь ласка, я вас дуже прошу. Я вас зліпити не можу. Хорошо, ви зліпте покажете, давайте. Почули? А тепер ви зліпте. Все. І що? І що тебе так тут на боку? Ось так, друзі, як бачите, можливо, не тільки у Київському національному університеті культури і мистецтв працюєте, але ще й в Хогвартсі, тому що палець ви можете показувати такі магічні речі. А 15-го числа також о 17-й годині стартував майстер-клас із флейти від гостя з Італії, лауреат міжнародних конкурсів Станіслав Зубицький. Як взагалі запросили такого гостя з іншої країни? Чи він також практикує викладацьку роботу? Ну, по-перше, пан Станіслав Зубицький, він виходить з України. Його родина, його батьки народилися, працювали і виросли тут. Він уже більшу частину життя провів в Італії. Але якраз ми його запросили тому, що, знаєте, ну, всіх нас тягне додому рано чи пізно, і він зараз велику частину свого року, частини своєї діяльності і проживання зв'язує з Україною. Оскільки недавно колектив філармонії «Арс Нова» камерний оркестр співпрацював в одному з проєктів із паном Зубицьким, його концерт пройшов з таким успіхом і на такому рівні, що ми захотіли його бачити знову. У себе вже. Через те ми його включили в рамки фестиваль хорошої української музики, так само, як і пана Олега Созанського, якого я знаю давно вже як надзвичайно творчу людину. Це заступник директора Львівської середньої спеціальної музичної школи-інтернату для музично обдарованих дітей. Ну і, власне, ми хотіли показати оце, що українська музика є на такому рівні, що вона виконується за кордоном, що це світового рівня музика, і виконавці також світового рівня, оскільки Зубицький, він і концертує, і веде майстер-класи по всьому світі, так само, як і Созанський, до речі. Я пропоную зараз переглянути невеличке відео, фрагмент того відео, що в нас є, щоб побачити, до чого долучалися студенти, що вони нового почерпнули. Бюро флейты начинаю работу по своему нуждению. Оптимизация работы. В производственном цикле называется оптимизация работы. То есть я должен за минимальное количество времени сделать максимальный результат, добиться из того, что я делаю. Работаю я сам, работаю с оркестром, работаю с пианистом, работаю с ним. То есть как можно больше оптимальный результат. Иногда это невозможно, но мы стараемся. Но мы стараемся. Поэтому постановка максимум комфорта. Расставленные руки, вот, держим. Естественно, флейту чуточку приподнимаю. Вот, вот. Мне удобно, мне комфортно, я могу в таком состоянии стоять часы. Ноги, конечно, палец, колени на колени. Еще много стоит. Попробуйте. Свободно, чтобы удобнее вам было. Вот удобно, которую простоять, не надо пускать. Понимаете? Очень важно, почему? Потому что только за... Сжимается небольшой зажатый, зажимается шея, зажимается спина, и пальцы уже не бегают. Дыхание уже не работает, зажимается дыхание. То есть если вы только чуть-чуть зажаты, уже вот так дышать очень трудно, поверьте. Вот попробуйте дышать. Некуда уже так. Уже все, слишком ровно. Понимаете? Поэтому по свободе.
нашу ошибочку. Что она играет? Девочки, мальчики. Золото. Играет. Называется такой рисунок фаршлаг. Да? Трям. Да там. Трям. А написано что? А написано. Да, триолька и еще там три стрима. Сделайте, пожалуйста, как написано. Чуточку, чуточку. Я так розумію, що студенти не захочуть відпускати просто майстрів, які вчили їх майстерності. А давайте зробимо невеличкий анонс того концерту, який чекає сьогодні телеглядачів, наших, які зараз дивляться, і всіх глядачів, які завітають. Де можна його побачити? Ну, власне, ми так і вибудовували програму, щоб по тому, як закінчаться майстер-класи, студенти могли в разі того, якщо їм сподобався той чи інший професор, співпраця з ним або зацікавила програма, щоб вони мали можливість відвідати концерт і побачити роботу тих професорів і їхні поради, як вони працюють наживо. От, власне, така ідея і спонукала, привела до того, що ми спланували майстер-класи перед концертом. Концерт відбудеться завтра, в суботу, о 2-й годині дня, тобто 14.00, в приміщенні, де, яке зараз займає філармонія, це будинок культури будівельників, наскільки я розумію. До того ж, для тих, хто цікавиться історією України, в рамках цього ж фестивалю, в рамках цього ж проєкту, відразу після закінчення концерту, відбудеться презентація книги Кирила Галушка «Український націоналізм». Це книга, присвячена історії України, глибинній історії. Це специфічна інформація, цікава дуже, не завжди та, яка пишеться у книжках. До того ж, проводити цю презентацію буде сам особисто автор Кирило Галушко. Він завтра приїздить. Це для нас велика честь. Отже, буде можливість у вас, дорогі друзі, ще й поставити особисто запитання авторові. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я ще раз нагадую нашим доглядачам, що сьогодні спілкувалися із заслуженою артисткою України, професором факультету музичного мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв Вікторією Жидько та кандидатом педагогічних наук, доцентом кафедри музичного мистецтва Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтва Оленою Піхтар. Дякуємо вам.